заступника голови районної державної адміністрації Сидорчука Арсена Арсеновича, також начальника управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації, депутата районної ради, члена Ігора Юрійовича та директора територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян Луцького району Сургента Юрія Юрійовича. Також запрошуємо голову Гіркополонківської сільської ради Первачука Олександра Петровича та голову районної добровільної організації «Спілка Чорнобиль» Федора Рузика. Ехали козаченьки.
одна пісня в обробці Олександра Стадника «Чи ти не знаєш, де я мешкаю?» Thank you.
Українська народна пісня «Подоляночка» виконує Ангеліна Кустарник. Thank you.
Керівник Марія Лавренюк. Слова Миколи Гнатюка. Музика Ярослава Найди. На Волині. Thank you.
жадної крамниці. Попросили, покажіть кухню, хто ще з краю. Продавщиця: «Що? Чого? Я не понімаю. Кухня, Люба, покажіть, то ще збоку смужка. Та яка же ета кухня, якщо ета кружка?» Дід у руки кухню взяв і нахмурив брови. «Живете на Україні і не знаєте мови?» Продавщиця теж була гостра і бідова. «У мене є своє, ні к чому мені мова?» І сказав йому дорогий дід: «Цим пишатись не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови». Як прийшов Івась додому, не шапка, а клоча. Батько поглядом відміряв, знов начворив хлопча. Не в руках подерту шапку, не підводячи чола. «То не я, то хлопці, каже, грали у футбола, батько». «Ну, а ти дивився, роздявивши рота?» «Ні, підскочиваш, Івасик, стев на ворота». Жирон під небом Парижа виконує учениця Гіркополонківської дитячої музичної школи Аршулік Надія. Слова і музика Ігоря Білика, Роксолана, виконує учениця Гіркополонківської загальноосвітньої школи Аліна Урбан. Yeah.
танцюють наші діти. Американська полька кантрі виконує студія народного танцю «Вертуни». Керівник Вікторія Лопанова. Будинку культури села Гіркополонка. Керівник Лариса Гнатюк.
серед уродилася, кажуть люди. Thank you.
зі святом, дорогі друзі. Щастя, добра, любові всім вам. А наш концерт завершений. Дякую. Дякуємо за увагу. Шановні друзі, я ще раз хочу привітати ліквідаторів святом, бажати здоров'я вам і вашим родинам. Дякую жителям села, хто прийшов, розділив з нами наше свято. Дякую сільському голові Олександру Петровичу за надану допомогу в організації. Дуже дякую працівникам будинку культури, директору будинку культури, директору школи, вчителям, учням загальноосвітньої школи, музичної школи, всім, хто сьогодні долучився і створив таку гарну і теплу атмосферу. Дякую дуже. Ми також присоєдняємося, шановні ліквідатори, до цієї промови. Нам підняли натхнення, як дорослі, так і діти. Для дітей невеликий подарок – цукер. Можна їм солодке? А хто, так? Я на ну, все. Щиро вдячні, рості здорові і красиві.